що чітко знаю, кому цей Майдай приніс найбільшу користь. Цю користь він приніс Віктору Януковичу, який, завдячуючи нам з вами, завдячуючи цьому Майдану, дізнався про існування людської гідності, про яку він навіть не здогадувався. Ну хто ж має його вчити? Хто ж, коли не ми? Я думаю, що у нас немає іншого шляху, ніж шлях до перемоги. Саме тому, що тут і не тільки тут зібралися люди різного віку. Люди, які ходять до різних церков, розмовляють різними мовами. Але це люди, у яких є спільна Україна, Бог і гідність серці. А ці речі здолати і поламати не можна. Я впевнений, що ми маємо подякувати тим людям, які насмілилися, які набралися відваги вийти на захист людської гідності на вулицях Сімферополя, Луганська чи Харкова, де зробити це набагато складніше, ніж тут. Дякуємо їм! Я думаю, що ми переможемо з однієї простої причини. Ми живі, бо вільні, і вільні, бо живі. І в нас немає іншого шляху. Слава Україні! Слава! Дякуємо, шановні друзі, просимо до слова громадську діячку, медика Ольгу Богомолець. Вітаю вас, рідні мої, роди мій, народи мій. Країна моя. Я сьогодні цілу ніч думала, що сказати вам, і що нам, власне, потрібно зробити сьогодні тут всі разом. Бо стояти, власне, вже стоїмо ми довго. І нас не чують. Знаєте, ми всі як діти України з усіх різних міст, районів, областей, з'їхали сюди, в нашу домівку, в нашу столицю, в наш Київ. А дітей в домі завжди чекають батько сильний і мудрий, мама ніжна і всерозуміюча. Ми стукаємо з вами в двері, стукаємо, а нас не чують. І чим довше ми тут стоїмо і стукаємо, ви знаєте, виникає все більше і більше питань. Що ми зробили не так, що нас не чують? І як нам в майбутньому зробити так, щоб наші батько чи мама, які будуть тут в Києві, щоб вони нас завжди чули. Це сьогодні наша з вами відповідальність, правда? Не зробити помилку. Ми тут з вами, і я разом з вами. І незалежно від того, що я стою тут перед цим мікрофоном, я ваша, я від землі. Я частинка України так само, як і ви. І ми стоїмо тут сьогодні, бо нам болить. І мені болить так само, як і вам. Ми втомилися жити з вами в суцільній брехні. Ця брехня супроводжує нас з екранів телевізорів, сторінок газет, з інтернету, гучномовців, з бікбордів. То першу пропозицію, яку я виношу на ваш розсуд, це незалежно від того, хто буде там, прийняти закон в Україні про кримінальну відповідальність за політичну брехню. Погоджуєтесь? Чи є хтось, хто проти хоч один, хто проти правди в нашому житті? Тоді будемо вважати, що наше віче сьогодні разом з вами. І ми звертаємось і просимо наших обранців, які зараз є там,